Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Після допомоги США, після заяви Макрона і Дуди про допомогу Україні військовими. Телеграм-канал «Офісна мишеня» пише, що Залужний хоче направити в Україну понад 30 тисяч миротворців та зайняти кордон з Білорусією, аби вивільнити наші сили там. Він всіляко це буде лобіювати, ставши одним із стратегічних командувачів НАТО, окрім того зброї. Залужний постарається дати Сирському все, що тільки зможе видавити. Навіть на тій посаді генерал думатиме тільки про Україну. Ну і, звісно, гроші. Повна ревізія та заморозка рахунків зрадників почалося. А волонтерка Ірина Шміс на своїй же сторінці у Фейсбук пише щодо останньої ситуації наступне. Залужний шептала раптово стали хворими після більш тісного контакту із зеленню. Зеленський відкрив Сирському дорогу для знищення отриманої допомоги, дорогої техніки. Щось драматично змінилося у діях ЗСУ після зачистки команди Залужного. ЗСУ почали втрачати техніку, яку до цього не втрачали ніколи. Хаймарси, патріоти, радари, С-300 пачками. Чому це? Щось зламалося у стратегії. При совку всі, хто знав, що влада брехлива, зрадницька та користолюбна, то всі призначали хворими. Тепер ті самі ментальні соки дорвалися до корита завдяки 73% безмозких покидьків. ВЛК визнали Залужного і Шептало непридатними до військової служби. Цікаво, а сирський ВЛК проходив 59 років. Ні, хлопчик все ж таки невже придатний. А уявляєте, якби Залужний і Шептало командували, якби були здорові, нічого зараз підлікуються і складуть за достойну конкуренцію. А захворіли вони не з невіру у найвеличнішому. Бо у нас дуже незламний президент, якби не народ боягуз, насмужні ухилянта вже б незламно підняв білого прапора і зіграв Путіну у 7 на роялі. Але не так сталося, як гадалося, ми переможемо всупереч цій московській владі. Що ж, спроба президента Франції Еммануеля Макрона ввести війська в Україну все ж таки може виявитися першим доміно офіційної військової присутності НАТО в країні, яку роздирає війна, йдеться в матеріалі Ньюсвік. Ніколя Тензер, старший науковий співробітник Центру аналізу європейської політики і автор книги «Норд та Гера», розповів, що поворот Макрона дуже щирий. На мій погляд, він дуже чітко заявив, що червоних ліній більше бути не може, зараз абсолютно немає жодного табу, додав Тензер. Іван Ступа, колишній офіцер Служби безпеки України, а нині радник Комітету українського парламенту з національної безпеки, оборони та розвідки, заявив, що не очікує присутності французьких військ на фронті. Я абсолютно впевнений, що французькі солдати в разі розгортання не братимуть участі в бойових діях, пояснив він. Скоріше, французькі війська можуть бути розгорнуті в напружених прикордонних районах з Білорусі, прокремлівським регіоном Придністров'я. Французькі солдати були б дуже корисні як прикордонники. У цьому випадку український генеральний штаб міг би визвольнити якусь кількість українських військових з лінії кордону і перекинути їх на передову, а також деяку техніку, сказав Ступак. Ступак вважає, що французькі війська, розгорнуті в країні, зможуть отримати і такий необхідний досвід. Тепер у французьких солдатів немає військового досвіду. Я маю на увазі реальний досвід ведення сучасної війни, сказав він, але до цього моменту в них буде досвід роботи зі справжніми траншеями і справжніми дронами над головами, справжніми мінними полями, справжніми металевими їжаками, колючим дротом тощо. Будуть вітатися бригади з ремонту зброї, експерти-консультанти та інший персонал логістичної підтримки, додав Ступак. Нам дуже потрібні фахівці в таких галузях, сказав він, але тренувальні місії будуть менш цінними, стверджує Ступак. Чого ви могли б навчити українських солдатів, які воюють більше 2 років? Розміщення французьких або будь-яких інших союзників війська НАТО вздовж лінії фронту може призвести до прямої конфронтації з російськими військами, навіть у ключових містах, розташованих поблизу лінії фронту, таких як Харків, Дніпро, Запоріжжя, Херсон і Одеса. Небезпека російської артилерії і ракетних ударів залишається постійною. Ризик, припустив Ступак, не буде виправданим. Уявіть собі, що якась кількість французьких солдатів загинула, сказав він. Що далі? Чи оголосить президент Франції війну Росії? Ні. Чи активують вони статтю 5? Ні. Чи пошле президент Макрон нову партію французьких солдатів замість загиблих? Ні. Проте розміщення військ Франції може створити прецедент і полегшити іншим країнам наслідувати їхній приклад. Це може бути перше доміно, сказав Ступак. Будь-яке французьке військове угрупування також могло б слугувати прикриттям для розгортання офіцерів розвідки і підрозділів спеціального призначення з меншим ризиком. Вам не потрібні кілька сотень офіцерів розвідки, сказав Ступак. Дюжини більш ніж достатньо. Тензер заявив, що Париж навряд чи діятиме поодинці. Має бути 4-5 або 6 інших країн, які мають таку саму місію, сказав він. Серед нинішніх найімовірніших кандидатів будуть країни Балтії, Польща, Чехія і, можливо, деякі країни Північної Європи. Тензер запропонував 5 варіантів. Перший виконуватиме функції підтримка та консультування, другий буде офіційною місією, покликаною допомогти призначити цілі для британсько-французьких
крилатих ракет Storm Shadow, Scalp і забезпечити технічне обслуговування ключової військової техніки, включно із західними винищувачами, які, як очікується, прибудуть цього року. Третій буде більш ризикованим. Якщо ми негайно не включимо Україну в НАТО, то у нас буде, може, НАТО в Україні, сказав він. Якщо у нас будуть якісь війська НАТО в Україні, це буде способом стримування Росії, тому що, звичайно, Росія не піде на ризик завдати удару по військах НАТО. Тому що тоді з усіх країн ці війська можуть активувати статтю 5 НАТО, договір, і він буде, безумовно, давати небезпечний для Росії. Звичайно, ці війська прийдуть зі своїми власними протиракетними щитами, продовжив Тензер. Це також буде дуже корисно для українського народу. Війська Франції та НАТО можуть бути залучені для допомоги в наступальних операціях, але без знаходження на лінії зіткнення. Війська можуть використовувати ракетні системи, що запускаються з землі, з моря або з повітря за допомогою винищувачів без будь-якого бою на полі бою з черевиками на землі, сказав Тензер. Ми могли б надати більше допомоги українцям в поглиблених боях і нанесенні ударів по російських військах. П'ятий і останній варіант, який, за словами Тензера, наразі безумовно не є тим, що має на увазі Макрон, і, звісно ж, він зараз не прийнятий. Це пряма бойова участь. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!